Є, планують детальний план території прийняти, на якому не враховані взагалі відсутнє підприємство, яке працює з 48-го року. Зараз, в 16-му році, його хочуть знищити і збудувати там крамниці. На місці сміттєпереробного заводу, на якому працюють близько 600 людей. Тому ми вийшли нагадати, що сміття стосується кожного, що тисячі людей викидаються на призволяще, і щоб наші депутати не були співучасниками злочину. Зараз зібралися люди, які протестують проти цього. Ви бачите, що принесли рештки мафів. Ну і активісти проти забудов також їх підтримують. З ними разом. Давят нас, вот там двух женщин совсем уронили. Теперь разобрали нашу палатку, сломали все, что у нее было, свернулись вместе с грязью. И эти мальчики, я не знаю, кого они защищают, они же должны нас, людей защищать, которые сюда пришли бороться за свои права и за свои рабочие места. Буквально 2 минуты назад подошло 60 полицейских, которые отдавили толпу от входа, и вот почему-то они уже сейчас убегают. Ничего не понятно. Как говорится, сделал дело, гуляй смело. Вот пришла группа полицейских, отдавила активистов, поломала палатку и ушла отдыхать.